Любов Бідюк з 2017 року – голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Монтажник» по вулиці Євгена Коновальця, 18. Розповідає, з 2005 року тут утворено ОСББ. Сам будинок ввели в експлуатацію у 2001-му. Додає, багатоповерхівка «Довгобуд» близько 10 років його зводили. Будинок у нас однопід'їзний, але він 400-поверховий. Є свої проблеми з будинком. Тому що 14-поверхові будинки в обслуговуванні значно відрізняються від 9-10-поверхових будинків. Там своя специфіка і свої проблеми. Любов Бідюк каже, коли стала головою ОСББ «Монтажник», перша проблема, яку почали терміново вирішувати, це встановлення протипожежної системи. Адже жителі будинку мають почуватись безпечно. Ми два рази приймали участь в муніципальній програмі. Перший був капітальний ремонт ліфтів. У 2017 році, 2018-2019, два роки підряд ми робили відновлення, капітальний ремонт системи протипожежного захисту, бо будинок 14-поверховий, драбин в місті немає пожежних, безпека мешканців була понад усе. Є ще інші плани на протягом наступний період, поки я головою буду, але не знаємо, як це здійснити. Зараз з'явилася потреба замінити ліфт. Окрім цього, необхідно утеплити багатоповерхівку, адже жителі будинку мають через це чимало проблем. Будинок силікатний, він приносить свої недостатки для життя проживання людей, тому що цегла силікатна і холодна, і волога. В квартирах грибок дуже багато. Нормальне опалення не допомагає, тим більше, що у нас нормальне опалення – це зовсім інше, ніж 9-10-поверхових будинках. Любов Бідюк каже, попередня голова ОСББ дбала про будинок. Проте, аби багатоповерхівка була у належному стані, довелося ще чимало зробити. Нове обладнання та відремонтована каналізаційна система. Такий вигляд зараз має підвал будинку. Раніше труби протікали, тож неприємний запах різав носа. Замінили одну гілку каналізації, тому що не були дотримання технічних норм, постійне затоплювання подвалу йшло. В подвалі труби покрасили, поки що її ще не потрібно міняти. Повністю зробили заміну термоізоляції на новітню. Труби утеплені так, як треба. Догляд ведемо, крани поміняли, циркуляцію води гарячої ми зробили дуже добре. У нас, наприклад, мешканці не стикаються з проблемою, щоб відкрити гарячу воду і щоб вода стікала. У нас відкриваєш і зразу йде гаряча вода. Ігор Лопушевський проживає тут 3 роки. Каже, у 2017-му будинок мав не найкращий вигляд. Проте за роки правління Любов Бідюк спільними зусиллями із мешканцями багатоповерхівки зробила чимало. Нещодавно встановили дитячий майданчик. Переїхав, тоді якраз паралельно Любов Миколаївна стала головою ОСББ. Ситуація була важкою в такому стані, як вона прийняла цей будинок, але ми разом із нею, із мешканцями, почали робити якісь там поточні ремонти, такі незначні, а з малого починали, але в загальному на сьогоднішній день ми добилися багато чого. Поставили тепловий вузол, що немало важливо, так як дає економію на весь будинок. Дар'я Солодовник, Дмитро Сидор, випуск новин.